Назвати Надія Сторожук. Я народилася у неділю, а покровителем недільних людей є сонце. Воно надає їм невичерпну вогняну енергію, сильний дух та яскраву вдачу. Я люблю все, що пов'язано з надзвичайними властивостями кольору та звуку. Тому я займаюся вокалами і виплітаю індійські мандали, вплітаючи нитками добро та позитив у кожен свій виріб. А ще я дуже люблю тему стосунків між людьми і слухати розумних людей. Буду рада зустрічі та співпраці. Філімончик, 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 Гагарін, Гагарін, Гагарін. Вітаю, вітаю всіх! І сьогодні з вами я, Надія Сторожук, і програма «Тримайся у нашому ритмі». Сьогодні у нас перший випуск. Ми розмовлятимемо лише про ритм. Ритм у музиці, ритм у природі і навіть ритм у лідерстві. Тільки встигайте! Чемпіон світу з абетки Морзе робить 12 ударів на секунду. А ще в ритмі музики можна завести величезний натовп людей і вивчити абетку Морзе з допомогою особливих наспівів. Ви їх чули на початку програми. Тому якщо хочете встигнути, тримайтеся у нашому ритмі.